як Тарас був за Аралом в степах далеких, а Тарас Мельничук за Уралом. Встати! Суд іде іменем Української Радянської Соціалістичної Республіки, 1972 рік, Калинець теж приблизно так, за антирадянську агітацію і пропаганду з метою підриву повалення радянської влади і так далі. І пермські табори, я Калинця вже Ігоря на 35-й зустрів, а на 36-й там інші хлопці були теж. Це поки там Стус помер, я не бачив Стуса живого, тільки його дух бачив. Так, Шевченко присутній в залі, Шевченко невольники, ми невольники. Тут я хочу вовком вийти, ну, пав вовче стадо, треба вовком вийти. Чіпляються, я, значить, мушу давати здачі. Здачу, безперечно, дається фізично, бо там на слово ніхто тебе не розуміє, і ти мусиш не розуміти. Так, я тоді, я вже старий зек, значить, бо там раз відбув на, за Уралі, там, значить, на Північному Уралі. От, вже є досвід, як можна що передавати, куди, хоч з тих зон, у той час, коли ми були з Калинцем, по суті справи, інформації не можна було передати. Зони були малі, бараки локалізовані. Ну, тут я так пишу, то, що через цензора може пройти. Звертаюся, ну, до поетів великих, визначних, і своїх земляків близьких, і дальніх, і там ще до когось там. Ну, звертаюся, значить, що трошки якось, ну, можете втрутитись у цю мою долю, бо це таке несподіване, це ж ніякі розстеження не проводилося. Раз посадили Тараса. Був би віл, а хомут найдеться, значить, от. Засудили. Є, були люди, яких я тут. А тут, я сьогодні побачив, я дуже втішився, хто не побоявся, Абрам Ісакович Хасенсон. Я йому кланяюсь доземно тут, який не побоявся не тільки написати мені, але адміністрації, щоб зберегла мене. Ніна Гнатюк. Старається все зробити, щоб хоч трошки, значить, там зм'ящити той удар, беручи на себе удар. Що я забагато вже? Зараз я з Києва, будучи студентами, що це вони летять, Оксана Короненко, Іван Малкович, значить, ну і ще люди, які не побоялися туди. А ті, хто був у президії навіть там в спілці, ну чи там, як воно називається, ще точно не вивчив, я вивчу це, бо я буду державною людиною вже, то боялися навіть і пальцем потнути в той час. Значить, я хочу сказати про якусь є мужність людська. Тепер стільки патріотів розвелося, таких героїв синожовтих, що вже ж я не знаю, що стільки того, що я то. А де вони були тоді, я думаю собі, де вони були? Добре, переходимо в атаку тепер. Незнайомець, квітами людей хоронять. Я підійшов, а може він іще живий? І лише заплющив очі, наче віко. Лишіть йому вікно, може воскреснути захоче. Бо він живий із 8-ї години дзвонів, бо він живий, як церква. Він тільки по той бік, де міст. І вина лишіть оцьому незнайомцю. Я буду пити з ним, як батько з сином, як смерть з життям, як небо із землею засвітились. Отак я буду пити вино вмираючих годин і прощатися із Богом і горою, прощатися зі сміхом на півдругу. Налий, не вмру, мій незнайомцю, і рости до сонця, та нині океан. Налий, не вмру, у січні шлюб і почуття у безпеці. Мечем фарбуємо, працюємо, ідем слідом за серцем і застрягаємо у сходах, в тротуарах, в жалобі килимах. А то мерців нема, є тільки хліб, так схожий на труну. Є перша дівчина, якої вже нема, є батько сніг. Є дощ у чорній уніформі, є весела служниця, в'язниця. От де потрібне вартування. А тут пісний мій незнайомцю, нема нічого, лиш великий пісня не заступив. І ті, хто спалює небіжчиків одразу,
Тому мені і сутеніє. Сховай мене на день свій, на час, і на труну мільйон літ. Ти випив свою чарку незнайомцю. Тепер лежиш ти на цій койці, і вже не вхопишся за зброю, і вже не вхопишся за сонце. Не обпечешся. Не обпечешся ні пшеничним зерном, ні очима жінки, ні арештантським, ні бояцьким убранням. Земля тобі сорочка гамівна, земля тебе не зрадить, не обдурить. Налий собі мені вина, і вип'єм за тюремні мури, за катафалки камерів, взуття і за жіночі губи. Тонкі немов життя. Бо хто ми? Що ми? Вічні самовбивці. Ми лиш від смерті маєм ключ. І лиш одне бажання всім здійсниться – розсіятись. Не лий ще, не муч. Я сумнів, я з людьми, ковток мені не більше. Десь ідуть убивці, сколихнули світ, а ти вже попіл. Камінь, вишня, чуй кроки, то колючий дріт, ох, незнайомці, ти мені сподобавсь. Поглянь на мене, я прийшов, для мене світ – лише оздоба і кров. Спостерігаю, утішаюсь, і граю в карти або в грати, а тюрми по землі так шарять із новин густ, вугліє з ватри. Тримаюсь у попелі, у тліні, ти попрощаюсь зі мною на Вкраїні, зустрінемось у затінку дерев, в зимовому пальті, в тумані, в кафе, у нерозвиднанім світанку. У сітях, у новім знаменні, бо тут, брат, глухо, як у танку. Подай же мені руку незнайомців і розв'яжи мене, і жбурни у ніч. Я хочу слухати недзвонне сонце, цю велетенську електричну піч. Я сам себе спалю в ній з часом. А поки що борюся за жінок, бо лише у цьому сенс земного щастя. Жінки й вино, іде сніг, налиє ще мій візерунку. Я від життя далекий, наче меч. Поглянь на цю сліпучу, відчайдушну юнку. Ти умер, і я б за нею умер. Я в цьому світі, як собака вільний. Собаку десь пристрелять. От і все. А смерть, я певен, це найкраще віно, яке життя усім несе. Дякую.